Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа, ти пристановуючи захист мій Бог, і оповай на нього. Він спасе тебе від ці тіла вся і пошисти згубної. Плечі по своїми захистить тебе, під тінню крила ти надійно спочиватимеш. Оборону тобі буде правда, його не побоїшся страху вночі. Ані стріли, що його дитя, ні пошисти, що ходять у темряві. Ані напасти духа слава пів, ні паде біля тебе тисячі, десять тисяч праворуч тебе. Але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїм будеш дивитися повно над беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь, надія моя, Всевишня, ти обрав за оборону собі. Отже, не прийде тебе лихо, і Божий не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм заповіщем охороняти на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб тела твої спіткнулися в камінь. На Господа і Василитка ти наступатимеш, і потоки шлеба і змія, бо каже Господь. За те, що він поклав надію на мене, я визволю, так і чую, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую, буду з ним скорботі, визволю, благословлю його. Довгим життям обдарую, дам йому спасіння моє. Господи Ісусе Христе наш, Спасителю Найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за увесь світ та за народи світу цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука у заклику до згоди.